П'ятиразовий чемпіон змішаних єдиноборств івано-франківець Тарас Сапа повернувся із ще однією перемогою з міжнародного турніру, що проходив у місті Чжанчжоу, Китай. Тарас провів один бій і став достроковим переможцем. Його суперником був китаєць. Його Тарас здолав у першому ж раунді вдалим нокаутом хай-кік. Ми не готуємося закінчувати поєдинок достроково, але воно вже під час бою виходить так, що такий шанс не можна втрачати. Якщо є можливість завершити поєдинок достроково, я завжди з ним скористаюсь. Вирушаючи до Китаю, Тарас ще не знав свого суперника. Ми готувалися під одного спортсмена, під одного бійця. Нам скинули за 2 тижні до поєдинку, потім через тиждень поміняли нам на іншого. І вже в дорозі самі нам сказали, що цей також не буде виступати. І вже про цього бійця ми дізналися, вже коли були на місці. Далі івано-франківець планує відпочити. У цьому році в Тараса вже немає відповідальних виступів. Хоча каже, що у цьому виді спорту фізичну форму втрачати не варто. Христина Дичаківська, Роман Булелик, ТРК «Карпати».